вітаю! Час новин на відкритому. В студії для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події четверга на цю годину дивіться далі у випуску. Дніпропетровщина поки тримається, проте Україна вперше за останній місяць вже перетнула межу у 10 тисяч захворілих на коронавірус за добу. Два в області і десятки по всій Україні. До кінця 2022 року закриються пологові будинки, які не відповідають новим вимогам НСЗУ. Вимикаються, стрімко розряджаються і не реагують на сигнали. Журналісти відкритого зібрали корисні поради, як взимку мати стабільний мобільний зв'язок. 80 років по тому у музеї імені Вадима Сідура влаштували екскурсію для однокласниці відомого митця. І про це та інше більш детально. Десятки пологових будинків по Україні зачиняються, ймовірно, два з них на Дніпропетровщині. Про це у прес-центрі відкритого розповіла начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка. Але це вимушений крок. Все через нові вимоги, які висунула Національна служба здоров'я. До кінця 2022 року закриють ті медзаклади, де народжується менше 150 дітей на рік. Експерти кажуть, це сприятиме зменшенню смертності серед новонароджених та підвищенню якості послуг. Пологові, які відповідатимуть стандартам, підпишуть угоди з НСЗУ та отримують збільшене на 50% фінансування. НСЗУ укладає договори щодо надання медичної допомоги при пологах лише тим надавачам медичних послуг, які за період з 1 квітня до 30 вересня 2021 року надали допомогу найменше 75 породіллям. Збільшився тариф за пологи. Якщо в тому році він був близько 10 тисяч гривень за одні пологи, в цьому році це вже 15 тисяч 101 гривня. Плюс 362 нових хворих на коронавірус зафіксували за попередню добу на Дніпропетровщині. Практично стільки ж тих, хто одужав – 367. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше недужих у Дніпрі, Кривому Розі і Павлограді. Загалом ситуація в регіоні стабільна. Однак це не привід розслаблятися. На Ганку – новий штам Омікрон. В області поки зареєстрували лише один випадок, решта хворіють на Дельту. Проте варіанти ковід швидко мутують, а темпи вакцинації уповільнюються. Область готова до нового спалаху корони, кажуть фахівці. Госпітальні бази забезпечені усім необхідним. Є ліжка, кисень. Проте люди мають допомогти медикам і самі подбати про власне здоров'я. Єдине, що убезпечить від важкого перебігу недуги – щеплення. Зараз в області вакциновано 45% дорослого населення, а бустерну дозу отримали понад 11 тисяч жителів. Ліжка завантажені на 20%, пацієнти на них. На штучній вентиляції легень постійно перебуває 8-10 осіб. Зараз всього 2,5 тисячі пацієнтів в Дніпропетровській області хворіють на ковід. Із них більше 700 перебуває у стаціонарі, інші лікуються амбулаторно. Ці ліжка, що зараз працює, більше 99,8%, ми майже на 100% забезпечені киснем. Але ми зараз ставили мету, і уряд від нас цього вимагає, щоб 100% всі ліжка, які виведені під лікування хворих на коронавірусну хворобу, мали не тільки забезпечені киснем, а щоб це був ще високопотоковий централізований кисень. Взяти батьків, паспорт або свідоцтво про народження, довідку про щеплення і гайда до лікарів. У Дніпрі продовжують імунізувати від COVID-19 підлітків. Вакцинують лише Pfizer-ом. Зробити укол можна в будь-якому з 12 центрів вакцинації чи 34 пунктах щеплення. Нагадаємо, вакцинація дітей від 12 років стартувала на Дніпропетровщині наприкінці 2021 року. Наразі щеплення отримали понад 18 200 підлітків. Очень много желающих привиться детей, подростков на самом деле. Приходят каждый день. Перед непосредственно вакцинацией я объясняю ребенку и пациенту на доступном языке,
какие возможны местные и общие реакции. Это покраснение в месте инъекции, болезненность, припухлость, может повышаться температура. И что с этим нужно делать, как на это все реагировать? Я считаю, что прививаться нужно, это прежде всего здоровье. И мы как родители просто обязаны хоть как-то постараться уберечь наших детей от всевозможных пандемий и каких-либо вирусов. Я сама привита була ще літом. Проте, на відміну від Дніпропетровщини, ситуація з поширенням корони загалом в Україні погіршується. Вже три області знов у помаранчевій зоні епідемічної небезпеки через поширення COVID-19. Після новорічних свят погіршилася ситуація на Сумщині, Івано-Франківщині та Херсонщині. Про це свідчать дані МОЗ. Крім того, вперше за останній місяць кількість інфікованих за добу перевищила 10 тисяч. Ушпиталили майже 1700 пацієнтів, 191 людина померла через ускладнення. Водночас одужали понад 7200 українців. Найбільше нових хворих за попередню добу виявили у столиці Івано-Франківській, Закарпатській, Львівській, Харківській, Сумській та Одеській областях. «30 кілометрів на фініші. На Дніпропетровщині триває будівництво Решетилівської траси. Там облаштовують дорожнє полотно та зводять естакаду. Осучаснення було вкрай потрібне, кажуть водії. Погану дорогу об'їжджали селами, проте подекуди водії рухалися взагалі бездоріжжя. Нині роботи йдуть поблизу каналу Дніпро-Донбас. Попри морози, мостовики та важка техніка працюють одночасно на декількох відрізках. 30 кілометрів дорожники збудували, залишилося зробити стільки». Дорога отличная, ускорится перевозки, будут машины целее, не так будут биться его. Сейчас же перегрузы не возят, дороги будут экономнее, то есть будут дороги целее останутся. Жесть была, дорога плохая, вот эта бетонная, она хорошая, да. Ну, хочется, чтобы уже быстрее сделали. Областью пройде майже 60 километров автошляху. Сучасна траса з'єднає Дніпро та Київ в обхід селищ Дніпровського району. Роботи не зупиняються і на даний час. Працюють дорожники, мостовики, важка техніка, зводять мости, шляхопроводи, тунелі. 2,5 кілометра нового асфальту, а ще тактильна плитка для слабозорих. У Дніпрі вперше за 20 років капітально відремонтували тротуар на вулиці Лазаряна. На пішохідній зоні також оновили бордюр. Роботи тривали кілька тижнів. У міськраді наголошують, ремонт виконали не бюджетним коштом, а за гроші, що збирають комунальні підприємства. Загалом у 2021-му у Дніпрі реконструювали понад 20 тисяч квадратних метрів доріжок. Окрім вулиці Лазаряна, нові тротуари з'явились на проспекті Яворницького та вулиці Міхновського. Минулого року тут було виконано відновлювальні роботи на тротуарному покритті загальною площею майже 2,5 тисячі квадратних метрів. Було влаштовано похили спуски з цього покриття, була укладена спеціальна плитка для слабобачачих людей. Загалом робот було виконано більше, ніж на 3,5 мільйони гривень. Новий рік – нові зміни. У Дніпрі на рейси повертаються соціальні автобуси, які скасували ще 2 роки тому перед початком пандемії. Наразі дешевше дістатися на роботу можна 83-м маршрутом. Він курсує з лівого берега від вулиці Мохової до площі Старомостової. Якими ще маршрутами зможуть скористатися містяни та які ще зміни в русі громадського транспорту плануються у Дніпрі, дізнаємося у гості ефіру заступника директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Олександра Лещенка. Вітаю вас, Олександре. Тож, для початку розкажіть нам, чому на дороги Дніпра повернули соціальні маршрути, соціальні рейси та де саме курсуватимуть і хто ними може скористатися? На даний час більш-менш вже ситуація стабілізувалася. Також до нас, до департаменту транспорту, надходять звернення мешканців, да, міста. Там з тих міст, де немає альтернативи електротранспорту. Тобто можуть добратися лише тільки за допомогою автобусних маршрутів. З проханням відновити ці рейси. Звісно, ми це все розглянули і зараз відновляємо ці рейси. Як ви вже сказали, вже курсує такий соціальний рейс по маршруту номер 83. Він здійснюється щоденно о 6:20 ранку з вулиці Мохової.
абсолютно всі можуть цим користуватися. Якщо людина пільгової категорії, звісно, вона їде зовсім безкоштовно, а всі інші, кому цей час підходить, да, вигідно, тобто обмежень не існує. Звісно, це робиться хоч якось, хоч трішечки, якби здешевити вартість послуг для населення. А також ці рейси якби передбачають виконання в пікові години, також додатково розвантажити діючі маршрути, які працюють в звичайному режимі. Про вартість проїзду розкажіть, яка вона зараз та в який час курсуватиме соціальний транспорт? Можливо, ще додається час якийсь, окрім 6 ранку? Вартість на даний час становить 6,50. Час той, що 83-й, поки що він здійснює лише от в 6,20. Яка компанія-перевізник надаватиме цю послугу, чи компенсуватиме її міський бюджет витрати? Компанії, які здійснюють соціальні рейси, це, в принципі, та ж компанія, яка має договір на обслуговування цих маршрутів, які я назвав, але і вона не міняється, тобто в неї є договіри, які передбачають також ті соціальні рейси, і просто додається додатковий рейс, який буде здійснюватись за пільговою вартістю. Стосовно компенсації, так, в міському бюджеті передбачаються кошти на компенсацію різниці вартості між той, що ми будемо, між той, яку перевізник буде брати з пасажирів, і та, яка встановлена для маршрутів, які працюють у звичайному режимі. Які маршрути плануються найближчим часом? Планується відновлення соціальних рейсів на маршрутах номер 4, 48, 82. Це напрямок район вулиці Передової. А також з житлового масиву Північний, це маршрути 43, 37 та 98. Трошки повернемося до теми громадського транспорту. У Дніпрі через ремонтні роботи перекривають дороги. Де зараз перекриті шляхи та як у зв'язку з цим змінилася робота громадського транспорту? На даний час у нас перекритий рух по проспекту Дмитра Яворницького в напрямку залізничного вокзалу на дільниці від вулиці Фабра, не Фабра, Юлюша Словацького до вулиці Княгини Ользі. І планується у зв'язку з будівництвом об'їзної дороги, також планується перекриття руху часткове на проспекті Свободи. Тобто там перехрестя проспект Свободи та вулиці Кайдацький шлях. Там планується. Що стосовно Дмитра Яворницького, да, перекриття, тобто організовано зараз об'їзд, да, автобусні маршрути здійснюють об'їзд через вулицю Фабра, Староказацька, Шміта, потім виїжджають на Дмитра Яворницького і їдуть далі по маршруту. Перший трамвай також зараз призупинено. Дякую за відповіді, те, що завітали до студії відкритого. А я нагадую, гостем прямого ефіру сьогодні був заступник директора департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Олександр Лещенко. Говорили про соціальні маршрути та зміни в русі громадського транспорту. Сучасний стадіон з'явиться незабаром поблизу 35-ї школи Дніпра. Там будуть велике футбольне поле, майданчики для гри у волейбол і баскетбол, легкоатлетична зона та тренажери. На оновлення стадіону Дніпровської школи номер 35 чекали давно. Спорткомплексу майже півстоліття, тож він давно потребував осучаснення, розповідають у закладі. Асфальт на майданчиках потріскався, а на футбольному полі замість трави – пилюка. Нині будівельники облаштовують дренажну систему, майбутні спортивні локації засипають щебнем. Всі зони для занять спортом будуть із безпечним покриттям. Добре, що він буде сучасний тепер. І там буде футбольне поле велике. Я хочу, не знаю, спочатку побігати по новому полю, потім подивитися нові тренажери. Попробують на них позаніматися. На оновленому спортивному майданчику будуть одночасно займатися декілька класів. І саме цим спортивним майданчиком будуть користуватися приблизно 2000 дітей. Одвічна проблема взимку – смартфони. Вони вимикаються у відповідальний момент, екрани на морозі не спрацьовують, акумулятори розряджаються швидше, ніж зазвичай. Як пережити зиму та залишатись із мобільним зв'язком, дізнавався в експертів та юзерів наш Олександр Тущенко.
На вулиці мінус один і телефон Ані вже поводить себе неадекватно. Що буде при мінус 15, дівчина навіть не уявляє. От навіть зараз вже зима, ми стоїмо, у мене пальці вже замерзли, тому у мене телефон може не з першого разу розблокуватися. Цей раз щасливий. Екран спрацював, зазвичай же з ним доводиться мучитись. Коли йдеться про користування телефоном взимку, Аня тертий калач. З досвіду знає, смартфони з металевим корпусом швидше втрачають заряд батареї, ніж із пластику. А вже якщо у вас він розрядився, то у дівчини є порада. Повербанк ти можеш взяти у будь-якому торговому центрі. Перші півгодини ти можеш користуватися вільно, а потім його повернути, просто взяти з собою кудись, поїхати з ним до центру або на лівий берег і потім залишити там. Але тобі потрібно зареєструвати свою картку там, щоб якщо ти його забрав, то потім все одно повернув або кошти сплатив за користування. Взимку телефони мають властивість не лише швидко втрачати заряд, але й падати разом із власником. Телефон з тріснутим екраном несуть до Олександра. Чоловік вже 20 зим допомагає людям врятувати свої гаджети. Самотужки ремонтувати телефони не радить. Буває недостатньо просто зняти кришку і протереть. Лучше достати плату, зняти всі екранчики. Вот эти вот все экраны. Лучше поснимати і там все вичистити і просушити. Тоді вероятність того, що буде працювати довго і добре, дуже-дуже велика. Користуюсь нагодою, прошу Олександра поставити діагноз моєму телефону. Екран, як ми вже говорили, буде немножечко підтуплювати, не сразу, не моментальний буде відклик, зміна картинки. Вот. І якщо ви, допустим, використовували в літній період його в течение дня-двох, до повного розряду, то зимою, я думаю, просто це час сократиться, ну, до одного дня, ну не більше. Мене це влаштовує, але якщо у вас телефон не з такими опціями і вам почути не до вподоби, та ще й маєте зайву копійчину в гаманці, то рушайте до магазину. Телефони, вони будуть тонкі, акуратні, це з екранами AMOLED. Вони дуже добре будуть працювати на холоді, на морозі, не так будуть тупити. І є з екранами IPS, вони, звісно, вже будуть немножко тормозити при використанні на морозі і можуть навіть виключатися. В такому випадку ці телефони потрібно буде заносити тепло, согрівати, розігрівати, і тоді вже вони будуть нормально працювати. Якщо вже не будуть включатися, тоді в авторизований сервісний центр нести. Едгар вже кілька років консультує людей, який гаджет обрати на зиму. Каже, зазвичай людей турбують заряд акумулятора та як максимально захистити телефон під час падіння. Є звичайні чехли, є чехли, які захищені по стандарту 3 метри від падіння захищають. Вони будуть грубоваті, телефон утолщається, але зато телефон буде в цілості і сохранності. Він з алюмінієвих рамок і оргпластик. Із-за того, що метал, він перевішує завжди на бокові сторони, тоді телефон не падає на екран. А ще на зиму є стилуси або ж спеціальні рукавички, що дозволяють взаємодіяти з екраном, не дістаючи руки з тепла. Та перетворити зимове стільникове спілкування на більш комфортне та надійне ви можете й самі. Холодної пори носити телефон ближче до тіла. Купити чохол, який утримуватиме тепло вашого девайсу. Вімкнути режим енергозбереження та вимкнути всі програми, які працюють у фоновому режимі. І, можливо, якщо ви зробите все це, зможете довше користуватися вашим телефоном на холодній вулиці. Випробувано Олександром Трущенко, Василем Самоваром, Володимиром Туркульцем та Константином Комихом. Open News, телеканал «Відкритий». Особливо уважними з гаджетами треба бути завтра. На 14 січня синоптики прогнозують ожеледицю та сильний вітер, швидкість якого сягатиме 20 метрів на секунду. Але снігу не буде. У Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології попереджають, пильними слід бути і водіям. Через туман на дорогах буде погана видимість – 100-300 метрів. Тому в області оголосили помаранчевий рівень небезпеки. В останній робочий день тижня, кажуть синоптики, місцями можливі невеликий мокрий сніг та дощ. Температура вночі від 5 до 10 морозу, вдень від 0 до 5 тепла. Така погода спостерігатиметься і 15 січня. А вже 16, 17 та 18 січня погода на Дніпропетровщині покращиться. 16 січня без істотних опадів, вітер уже 7-12 метрів за секунду, не штормовий, вночі мінус 1, мінус 6, день мінус 2, плюс 3. І схожий температурний режим 17-18 січня, хоча очікується невеликий сніг.
Не руйнуй себе, не зрадь мрію, обери життя. Такі гасла прикрашають кращі роботи учасників обласного конкурсу соціальної реклами. Учні зі всієї Дніпропетровщини створили сотні плакатів, фотомотиваторів та відеороликів. Натхненний конкурс – координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх та її очільник Михайло Кошляк. Де експонуватимуться творчі роботи та що чекає на переможців – дізнавайтесь з наступного сюжету. Сформувати активну громадянську позицію та цінності здорового способу життя у молоді. Це ставили за мету організатори обласного конкурсу «Обери життя». А ще подивитися на проблему наркоманії, алкоголізму та тютюнопаління під іншим кутом – очима дітей. Коли це йде від дітей, воно бере за серце на самом деле. І це не те, що нав'язано їм. Вони бачать цю проблему знутрі, її показують. Ось цей конкурс, він призван к чому? Призван просто показати величину этой проблемы, да, и взять, ну, как бы за сердце. Я видела работы детей, да, как они, те, кто видит, они варятся в этой среде. На конкурс творчі роботи надходили з різних куточків регіону. Найбільше – з Криворізького та Павлоградського районів. Це поробки учнів шкіл та позашкілля, а також студентів ПТУ і коледжів Дніпропетровської області. Було три такі номінації. Перша номінація стосувалася відео, друга номінація була присвячена фотографії, фотографії мотиватору. І третя номінація – це постер. Ми отримали на конкурс близько 400 робіт з усієї області. У фінал вийшли трохи менше 60 авторів. З них і визначать переможців. У кожній номінації по три призери. Для них організатори підготували цінні подарунки – планшети, екшн-камери, квадрокоптер. Ці чемпіони будуть розміщені на бордах Дніпропетровської області. Це пропаганда здорового образу життя. І для нас було дуже важливо узнати сознання дітей, як готові до цього екстремальному навалу цього кошмару. Так що діти думають по поводу наркотиків? З 1 лютого роботи обласного конкурсу «Обери життя» розмістять в історичному музеї імені Яворницького. Там визначать іще одного переможця – глядацьких симпатій. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». 80 років по тому у музеї імені Вадима Сідура провели екскурсію для однокласниці відомого митця. Разом вони навчалися в Маріїнській гімназії, де зараз і розташований музей. Десятки робіт та старі фотографії повернули Жанну Шульман в минуле та огорнули спогадами. Які факти із життя Вадима Сідура згадала однокласниця, дивіться в нашому сюжеті. Цьому фото понад півсотні років. На ньому відомий скульптор та художник Вадим Сідура в колі однокласників. Не вистачає лише Жанни Шульман. А все через те, що саме вона в цю мить робила світлину на згадку. Зараз Жанні Йосипівні 97, а в її серці і досі живуть спогади про того хлопчика на фото, якого вона знала з дитинства. Однією із мрій дніпрянки було відвідати музей імені талановитого однокласника. І ось вона тут, у колишній Маріїнській гімназії. Школа славна випускниками, і ми раді, що ви завітали відвідати наш музей. Учениці, одягнені у форму гімназисток 30-х років, провели Жанні Йосипівні екскурсію музеєм. Як професійному скульпторові і члену спілки художників, Вадимові Сідуру надали майстерню, які народилися такі твори. Десятки робіт та старі фотографії митця змусили поринути в минуле. Жанна Йосипівна поділилася найтеплішими спогадами про друга дитинства. Ми з першого класу вчились разом. Він рисував завжди. І до школи рисував, і в школі рисував. Всі тетради у нього були зрисовані. У мене були длинні коси. Він брав мою косичку в чернил і рисував. У музеї Вадима Сідура представлені репліки графічних та скульптурних творів митця. Усі вони наочно демонструють складний шлях змін на творчій дорозі майстра. Об'єктів тут близько 30. Чому кажу близько? Тому що є більш станкові великі об'єкти, є більш маленькі репліки, є, власне, роботи, які були переосмислені. Чому? Тому що це були роботи у Вадима Сідура графічні, але художники, скульптори, керамісти, вони перетворили їх у барельєфи. Музейна зала не пустує. З кожним днем охочих доторкнутися до творчості відомого митця стає більше. Громадськість дуже зацікавилася музеєм, тому багато таких звернень саме завітати до музею.
І ми завжди всіх рада запрошуємо в музей. На сайті НВК є посилання на реєстрацію, реєструємо і обов'язково проводимо екскурсії. Вхід вільний. Музей працює у Дніпрі з вересня 2021 року. Дар'я Пшиша, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Запустили в космос. У США о 17:25 за київським часом на мисі Канаверал на орбіту відправили український космічний апарат «Січ» – 2.30. Супутник виготовили на КБ «Південне». Це перший за останнє десятиліття запуск саме дніпровського супутника. Він – частина місії компанії SpaceX і буде моніторити використання земель, рослинності, лісів та водних ресурсів, а також ліквідації наслідків стихійних лих. Окрім цього, космічний апарат може передавати дані про створення інженерних споруд, а ще переміщення військової техніки та кораблів. Наприкінці випуску хотілося б нагадати, що сьогодні, напередодні Старого Нового року, свято Маланки та Василів вечір, який в народі називають «Щедрий вечір». У більшості регіонів України щедрують 13 січня. Цікаво, що щедрівки притаманні тільки українському народу. За нашими звичаями щедрують лише дівчата та діти. До опівночі вони мають обійти будинки, бажаючи щастя та добробуту господаря. А от вже 14 січня засівають зранку хлопці та чоловіки. Мета – на щастя та гарний врожай. Натомість отримують смаколики та гроші. Такими були останні новини на цю годину. Бажаємо гарних свят та щастя і достатку у ваших родинах. Нагадую, що більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим і не перемикайте.